доброго здравичка. На зв'язку Ростислав Романів з клубу сексуальних тіл. Сьогодні ми будемо говорити з вами про багато запитань насправді. Але я хочу вписатися в дуже маленький термін. Секундочку, бо у нас тут один з хору малюк. Трошки галасно, так? Хочу вписатися в дуже маленьку кількість часу, але відповісти на багато запитань. Тому не обіцяю, що на всі запитання чату буду відповідати, але якщо є якісь такі пекучі термінові, то просто пишіть їх сюди. Я знаю, що в процесі десь, коли ви в Ютубі дивитесь відео, у вас виникають запитання, ви їх пишете знову ж таки додатково мені у Direct або Інстаграмі на емейл. О, Боже, як маленький кричить, йому треба в хор записатися. Нічого, друзяки, так от, значить, які запитання в нас будуть сьогодні? Перші два запитання від Артема. Ну, батьки взялись за малого, нормально. А то валає. Так, Артем, дає два запитання. Перше запитання, чи впливає довгий біг на тренажері на швидке жирозпалення? Звісно, я відповім на це запитання. Друге запитання. Для того, щоб швидко спалювати жир, це правда, що не можна не їсти? Хороші запитання вже є, в принципі, такі для більшої кількості аудиторії, які хочуть десь все-таки спалити той жир, який їм надоїдає, хоча він деколи може бути корисним. Проходимо далі. Наступне запитання. Вікторія, Віка. Грудні м'язи для жінок. Качати чи не качати? Та запитання, воно насправді дуже таке абсурдне, але для жінок це важливо, тому що багато, коли приходжу в зал, вони там просто довбуть ті всякі станки, деколи роблять жими і хочуть від того мати пишніші груди. Насправді м'язевий скелет не так сформований, щоб вони з тим працювали. Тому ті, хто так роблять, на жаль, потім не отримують того результату, а ще більше вони розчаровуються у своєму результаті. Тому приступаємо далі. Це від Віки запитання, потім ростик. Їсти після 18-ї – це міф, чи є якась логіка у цьому? Відповім, знову ж таки, Вікторія задає. Напевно, хоче зразу і форму зробити, та, і гарно поїсти, значно. Окей, наступне запитання від Дмитра. Що краще для спалення жиру – силові тренування чи кардіо? Оу, класне запитаннячко, супер. І знову запитання від Віки. Чому солодке сприяє накопиченню жиру? В чому взагалі процес? Яка суть? Дякую. Є в тому питаннячку якась така соковинка для всіх, для кожного, хто дивиться і зараз любить солодке, для кожного. Значить, наступне запитання. Як поступати з жиром на дієті? Заплутався, Ігор. Я так розумію, жиром, який поступає ззовні, тобто з їдою. Обов'язково відповім, питання дуже-дуже пекуче і таке лоскоче. Значить, питання від Дмитра. Скільки кілограм я можу схуднути в місяць? Поспішаю до важливої події. Ну, класно, ти поспішаєш, Дмитро, супер, молодець, оплески. Але поспішаючи, ти зробиш тільки гірше для свого організму. Я сподіваюся, що ти не хочеш схуднути, ти хочеш все-таки мати якісний корсет і здорові органи, так? Ну, якщо в тебе суть в цьому. Якщо ти хочеш візуально просто стати меншим швидко, це можна зробити, як всі роблять, перестати їсти. І ти спалиш не жир, а ти будеш спалювати внутрішні органи, на жаль. Тому ось ці запитання від цих чудових людей, як ти нарахував 9 запитань, сьогодні я хочу встигнути зробити, тому що потім за мною приїжджають і ми їдемо. І я зараз максимально швидко буду відповідати, але так, щоб ви отримали той контент і могли його використати на практиці. Перше запитання. Чи впливає довгий біг на тренажері для жирозпалення? Що таке довгий біг, так? Для когось довго бігати – це 5 хвилин, реально. Дехто приходить, вже не може бігати, бо захикався. Зараз, якщо ви берете, наприклад, діапазон довгого бігу, там як марафонці біжать, це реально перебор. Ну, тобто, для організму це перебор. То, що вони бігають і кажуть, вау, круто, зіпсують собі коліна і спалять жир, але той жир, який тримає їхні органи, тому що вони і так дрищі. Тобто, це спорт, на якому заробляють. Якщо ти біжиш, ти заробляєш на цьому гроші, да. Якщо ти біжиш просто так для себе, ну, будь готовий тоді їсти желатин постійно, хоча б, щоб підтримувати свої суглоби, тому що вони просто не будуть функціонувати, як має бути. Тому заплутана думка, там, що біг супер-супер корисний. Він спалює жири. Я зараз скажу, як бігати, та, який діапазон я використовую і використовують мої тренера. Все просто. Ми беремо зараз наступну штуку.
Якщо ви біжите, і ви відчували, напевно, таку штуку на фізкультурі, друге дихання ми ще її називали, пам'ятаєте? Це коли ви біжите, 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 і вже десь 10-15 хвилина ви вже починаєте якби мати нові сили для того, щоб бігти. Формується така сила внутрішня, і легко дихається якось. Оце якраз приходить організм на процес жирозпалення. При умові, що у вас до того не було ніяких додаткових поступлень їжі, ну тобто швидких вуглеводів, наприклад, або взагалі вуглеводів. Тому що це якраз і буде зворотнім процесом. Але і не їсти перед саме біговим тренуванням є помилкою. Взагалі найкраще бігати, щоб ви розуміли, до 45 хвилин. Якщо перейти на гормональний рівень, на гормональному рівні набагато все серйозніше, тому що ви починаєте бігати і задіюєте максимальну кількість жирозпалення в період там до 45, залежно від інтенсивності. Як росіяни називають там біг трусцой, так? Ви десь задіюєте максимальну кількість жирозпалення, але далі, як тільки ви продовжуєте бігати, ви активовуєте гормон кортизол, який хаотично починає активовувати енергію в організмі, і в першу чергу, що він буде робити, це палити ваші м'язи, які ви хотіли наростити. А повірте, схуднувши і не маючи м'язів, ви будете просто відчувати себе, ну, просто тупо дискомфортно. І це ми не робимо в клубі жодного разу. Тобто, коли людина приходить, каже, я хочу схуднути, ми перше набиваємо м'язовий корсет і потім його зберігаємо. Не можна так взяти просто і схуднути, так? Тому що, ну, на жаль, не формується це естетика. Тобто, людина сама собі потім не подобається. Це в 90 випадках процентів людей, які худають, вони потім дивляться, блін, реально якось не дуже. А коли є м'язовий корсет, він, по-перше, говорить, що людина здорова, тому що м'язи можуть формуватися, сильні м'язи, хороші, здорової людини. От. І, по-друге, вона ще й спалює цей жирок, який є надлишковим і тиснуть на її органи. Тому я впевнений, що кожен з вас, хто зараз переходить десь на біг, ви можете просто зробити одну маленьку хитрість. Я зараз вам скажу. Ви можете бігати до 45 хвилин раз зранку, найкраще зранку, звісно, а потім вечором. Але перед бігом трішечки поїсти, чуть-чуть. Ігорко, сьогодні я от реально зараз беру, за мною приїжджають, ми їдемо, і потім я десь буду аж вечором. Мені там сьогодні обрати телефон, і мене попросили допомогти. Хіба що завтра. Ти будеш у Львові, напиши, якщо будеш, то зустрінемось. Тому, друзяки, бігати можна два рази. І два рази ви будете інтенсивно спалювати ваш жир. Реально, це класно. Тільки бережіть свої суглоби. Взагалі, я фанат велотренажерів. Тому що на велотренажерах суглоби працюють не в такому болючому стані, коли, наприклад, ви на них пригаєте, коли біжите. Ні, Ігор, вечором сьогодні не зможу. Ви просто стаєте на них постійно, та? І вони давляться, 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 і це створює непотрібен тиск на ваші суглоби. Тому вело якраз прикольно, коли ти крутиш свої педалічки, все так вітерець подуває, та? Але має бути постійне навантаження. Це саме навантаження якраз аеробні, тому це круто. Пішов охоронець, дивиться так, як в нього щось вкрав. Ой, нічого, друзяки. Hello, hello from Ukraine. Артеме, бігати на тренажері, так. Біг можеш, жир розпалювати тебе, тобто жир буде палитися, але бережи ліміт, 45 хвилин не довше, і розділи на два рази в день, тоді ти будеш палити як ненормальний. Дехто мені скаже, о, та я працюю, ну, реально мені все рівно, що ти робиш. Тобто, якщо ти хочеш мати результат, ти маєш чимось пожертвувати, то знаю таке враження, що я його буду заставляти. Тобто, та, бувають такі люди, дзвонять там або пишуть, потенційні клієнти клубу сексуальних тіл. Я кажу, ну дивись, приблизно буде виглядати так-так. Типу, там, дієтологію маєш слідкувати з Василем, то маєш слідкувати. А він каже, ну, типу, я там на роботі, я зайнятий. Каже, чувак, там мені все рівно. Типу, ти хочеш результат, ти маєш це зробити, ти маєш чимось пожертвувати. А то, що тебе там якісь, ну, не сходяться деталі, ну, то не стартуй, не починай навіть з тим. Ну, просто вийди і все. Не псуй собі нерви, тому що твої нерви, я сподіваюся, вони тобі дорожчі. Отак відповідаю тим, хто постійно десь шукає відмазки. Якщо ти себе ловиш на відмазці, насправді це не слабкість, це може бути твоєю силою. Але подумай, чи твоя ціль якось підґрунтована чимось внутрішнім, чи тільки хтось тобі щось сказав, нав'язав, що так круто виглядати. Ну, я думаю, що це тебе довго не протримає. Артем, друге твоє запитання. Для того, щоб швидко спалювати жир, не можна не їсти.
Так, це правда. Я не знаю, наскільки ти от правильно це все проаналізував в своїй голові, але не їсти не можна. Тому що якщо ти спалюєш жир, треба їсти. Я не кажу, що треба їсти все, так? Тобто, щоб ти розумів, приклад, у нас є Андрій в клубі сексуальних тіл, в нього вага там перешкалювала 100. І коли ми почали з ним дієту, ми дали йому такий раціон, що він не встигав все їсти. Але він худає, тобто півтора місяця вже пройшло, і 13 кілограм просто, ну, чи зараз, 11,5 було тиждень тому, зараз має бути 12,5. Їх немає. Тобто, але він не встигає все з'їсти з того раціону, що йому прописав Василь. Тому потрібно їсти. Їсти треба і забезпечувати організм тими поживними речовинами. Дехто бере і типу каже, ну, Ростик, я ж... Треба їсти потрохи і часто, Єгорко, я так і знав, що ти так скажеш. Реально, Ігор попав прямо так в ціль, в десятку з десяток, знаєте? Дрібне харчування саме є одним з таких кроків. Але треба ще додати, звісно, бежеве, тобто білки, жири, вуглеводи, тому що все має бути в комбінації. Ну і, звісно, жири треба їсти. Дехто каже, о, Боже, ні, жири не треба їсти, коли на дієті. Навпаки, треба їсти, а ну як будуть функціонувати ваші гормони? А той холестерин такий злий дядько, да? Без нього гормони вмруть ваші, ну, тобто вони не зможуть функціонувати. Які будуть результати? Буде застій, та ви будете спалювати вагу, нічого не їжте. Ну, спалюєте, так? Воду зливаєте. Органи, ну, перші м'язева тканина, а потім в другу чергу йдуть органи. Що ви хочете результату? Не знаю. Я постійно це говорю і буду говорити, тому що я не фанат таких позицій, що взяти просто і перестати їсти. Жер до того всі гамбургери, та кока-колу там заливав, а тут він перейшов на яблучка і чистить курку від прожилок жиру. Знаєте, це вже, ну, банально смішно. Тому треба все комбінувати. Тому, Артем, що я тобі скажу? Не їсти не можна, ти правий. Тільки збережи баланс. Збережи баланс, будь ласка, з швидкими вуглеводами. Тому що, от уяви собі, ти з'їдаєш тістечко, ти з'їдаєш якийсь цукерок, або ти випиваєш кока-колу. Я не говорю зараз про кока-колу на цукрозамінниках. От лайтова – це на цукрозамінниках. А та, що на цукрі, проста кока-кола, ти коли її випиваєш, тебе моментально, буквально 10-15 хвилин, є купа енергії. Піднімається твій гормон інсулін. Тому що організм каже, блін, завищився цукор, треба його якось вивести. Інсулін приходить, бере той ту глюкозу і стукає в кожну клітинку. Чувак каже, ти хочеш поїсти? Клітинка відкриває, каже, ну то ні, взагалі не хочу їсти. Він далі пішов. І так постукав по всіх, ніхто не приймає. І куди він відправить? Твоє жирове депо, тому що переважно, коли ми їмо щось солодке, ми не тренуємось, а це своєрідна енергія, яку нам треба швидко використати. Тому ось тобі маленький такий паралельний зв'язок, та? От як відбувається. Просто він заганяє все в печінку, а печінка формує жирове депо. Клас, оплески. Тобто і потім ти можеш привітати свій новий жирок. Я не кажу, що не можна їсти солодко, можна з ним комбінувати. Наприклад, дуже класний варіант взяти з собою перед спортзалом, та? Там буквально за 5 хвилин вальнути кусочок солодкого. Та швидка глюкоза за 10-15 хвилин, тебе буде маса енергії, ти зможеш ще й в залі нормально працювати. І плюс майже лишніх калорій в тебе не буде, які відкладуться в твій животик або в дівчат в бедрену частину. Такого не буде. Тому, Артем, ти повністю правий. Не їсти не можна, якщо ти хочеш худати. І це парадокс, який ніхто не вірить, але вірять тоді, вже коли до того приходять через всякі там дієти там. Йодові дієти, там, гречані, кефірні і тому подібне. Потрібен нормальний дієтолог, який нормально складе раціон. Тоді буде результат. О, Віка, грудні м'язи для жінок качати чи не качати. Друзяки, зразу скажу, що в дівчат трішки інша будова, якщо ви помітили, напевно, так? В дівчат трішки інша будова м'язів саме грудей, а саме не тільки м'язів, а ще й оце желізо називається, так? Чи як називається? Там просто ті дівчата, які качають, ви можете подивитись на виступаючих атлеток. На жаль, в них груди, ну, не фонтан. Тобто чоловікам такі не подобається. Є вихід в тому, щоб ви підтримували їх в тонусі. Не качати їх я не можу сказати, але підтримувати тонус, оце якраз класно. Підтримувати... Ти про що скласти зможеш, Ігор? Напиши, будь ласка, що тебе цікавить. Тому, дівчата, ті, хто фанатично в залі там кидають на себе
20-кілограмові гантелі і починають ковбасити груди. Краще просто тримайте їх в тонусі, в тренажерах, а качайте спину. Тому що, як виявляється, коли ви прокачуєте спину, коли гарно тримають трапеції, зводять лопатки, груди автоматично піднімаються. Ви так сидите, типу, і ефектніше виглядає. Тому що, коли на поверхні груди зжимають, так, м'язи самі зжимаються, і там виходить парадокс. Груди формуються, тут розвилка, по-перше, вони відпадають вправо і естетичного вигляду як мінімум не мають. Ти напиши, будь ласка, Ігоре, мені в дірект, а я з тобою спишуся, я передам Василю. Я не сильно розбираюся в дієтології, у мене самого от дієтологія по Василіній програмі. Тому я дам йому задоволення, він тобі допоможе з цим. Я думаю, що ти, якщо хочеш братись, то братись вже на це треба професійно. Значить так, ну, качати груди дівчатам, хіба що качайте спину, тобто спину закріпляйте її. Звісно, дівчата бояться ваги, бо в них там швидко все виросте. Та вас, якщо ви не на гормонах, немає тесту. Тестостерон, тобто це той гормон, він не в великих кількостях є, так? І він не зможе збудувати той м'язовий корсет, який ви бачите у хлопців, там, менс фізиків, які натурали, або там, ну, навіть на хімці. Вас не виросте зразу там спина. Не хвилюйтесь, вас просто закріпляться м'язи, вони будуть в тонусі. От оце вам потрібно, я думаю, а не просто довбити груди, щоб ви потім, ну, не бачили того ефекту, а ще більше розчаровувались. І анатомічно почитайте, що, на жаль, їх прокачка тільки погіршує результат. Ростик. Їсти після 18-ї – це міф? Чи є логіка у цьому? Віка. Можна їсти після 18-ї. Я вас всіх розчарую, всіх, хто зараз дивились там дієти. Я скажу просто один момент, що треба обмежити себе максимально вуглеводами. Так, особливо швидкими. Тортик на вечір – це їсти, ну, просто фанатизм. Ну, якщо ви не любите себе, то, будь ласка, їжте тортик. Каву, якщо п'єте, чи цукор, ну, старайтесь давати замінник. Є стевія, натуральний замінник, листок солодкий, так? Тобто є ненатуральні, які я вживаю, на цикламат натрії. Тобто замінники, вони можуть компенсувати виділення того інсуліну, який потім вечірком, коли ви собі вже лягаєте спати, він вам буде заправляти жирові оболонки, жирові клітини. І потім зрано просинаєтесь, кажете: «Привіт, жирок, я вітаю тебе». А їсти що можна? Їсти можна клітчаточку, так? Наприклад, я люблю поїсти на вечір салатик з творогом, навіть з творогом, уявляєте собі? Багато дієт забороняють творог їсти. Я люблю їсти салатик з творогом, я додаю туди яйце, повністю цільне, я даю той жир, той такий жовток жирний, там холестерин поганий, звісно, ті всі міфи, я не знаю, хто їх придумав. От, я собі все туди нарізаю, заправляю соляною олією, такий маєте зразу рецепт від мене безкоштовний, і потім це все розмішую, так? І коли я це вживаю, я просто, ну, відчуваю кайф. Я повноцінно перекусив, творог насичує, яйце повністю насичує від білка до жовтка. Повноцінний склад холестерину доброго жовтка я отримую для того, щоб гормони циркулювали нормально в період, коли я лягаю спати. Це з 23-ї години починається у вас циркуляція всіх гормонів. Ті, які допомагають вам жирозпалювати, ті, які тримають катаболічні формули. Щоб ви розуміли, організм балансує постійно, так? Де щось змінилося, він вирівнює, тобто і те все робиться гормонами. Якщо не дати їм нормального потоку, ну, можна сказати, все до сраки. Я зараз спостерігаю за жіночкою, яка взагалі на гормональному рівні витягує людей з реально стількох хвороб, що просто люди приходять до неї з такими діагнозами, а виявляється, що компенсація саме, ну, те, що ми займаємось в клубі сексуальних тіл, тільки в неї трошки там ще якісь практики там духовні. І вона витягує реально їх на гормонах, тобто на тренуваннях, на харчуванні правильному. Люди, які приходили з повною жопою, виходять з повною усмішкою. Тому вона підтримує це. Я дивлюсь на це як на еталон допомоги людям. Особливо в нашому зараз суспільстві, коли всі ходять в стресі, такі враження, що там, не знаю, ліво-право стрес. Прямо подивився стрес, збоку стрес, всюди стрес. І в такі моменти важко тримати гормональний рівень, особливо знешкоджувати кортизол, тому що якраз стрес, він виникає на пік і руйнує ваші органи. Ну, він робить це, ну, з доброю функцією, він робить вам запас енергії зразу швидкої, але фішка в тому, що ви її не витратите. Ви їдете авто, матюкаєте кожного воділу, або там чувак якийсь підрізав на Жигулі, або там на Порше проїхав якийсь повз вас, не включив поворот, і ви вже починаєте дратуватись. І тут виділення кортизолу, і все. Друзяки, все, продовжуємо. Відповів я на Віки питання. Можна їсти, тільки можна їсти
ту їжу, яку пропише вам дієтолог, щоб ви от реально були впевнені в тому, що все буде окей. Наприклад, Андрій, який у нас на схудненні там, чи Назар, чи Тарас, всі на вечір їдять. І худають. Парадокс, правда? Блін, як то так? Не знаю, напевно, є якась тому розумна логіка, що у нас так працює. Далі, питаннячко Дмитра. Що краще для спалення жиру, силові тренування чи кардіо? Я б, наприклад, на твоєму місці об'єднав. Тобто немає такого, щоб щось було краще. Наш організм любить все. Він любить як і кардіо, так і любить силові. Але що ти хочеш від дієти? Ти хочеш мати якийсь корсет фізичний, тобто бути якийсь, ну, трошки в формі, чи ти просто хочеш мати худощаве тіло? Тут от питання до тебе. Я бачу в ідеалі, коли до нас приходять у клуб, навіть якщо людина повна, все рівно вона стартує з силових тренувань. Для того, щоб, я вже говорив на початку цієї трансляції, зберегти цей корсет м'язовий і дати людині можливість, якби, коли вона похудає, не розчаруватись у цьому. Тому що більшість людей розчаровується. Бо вони стоять худими, ніякими, і та дієта до сраки, вони знову починають їсти і стоять ще товстішими. А гіперкомпенсація, повірте, блін, там якщо людина схудла на 5 кг, їй легко на 7 вискочити. Тому що суперкомпенсація працює як і в м'язевих вправах, так і в жирових накопиченнях. Тому з тим будьте обережні. Якщо ви будете задоволені саме тим харчуванням, яке у вас є, я думаю, що це оптимальний варіант. Комбінувати ті вправи, силові, комбінувати кардіо – це основа основ, яку потрібно зберігати. І не потрібно просто кидатися і пробувати все підряд. Бо можна розчаруватись і потім дати задню, але повернення буде болючіше. Що краще для спалення жиру? Значить, Дмитро, я відповів. Я не бігаю сильно, але я роблю більше силових і статичних навантажень. Статодинамічних, вибач. Чому солодке сприяє накопиченню жиру? В чому взагалі суть? Дякую. Я тільки що говорив, що в нас є така штука, коли ми поїдаємо солодке, в нас виникає автоматично швидка енергія. Взагалі сам цукор, так? Якщо ви знаєте, на цукрі там бродіння проходить, коли роблять самогонку, там, коли варення роблять, цукор допомагає бродити класно. І в організмі він викликає ту ж саму функцію. Там просто робиться процес бродіння. І якби на інсулін, то він би далі так бродив. Інсулін просто бере ту швидку глюкозу і дає клітинкам, стукає кожній, каже, візьми, бо тут забагато, візьми. І ніхто не хоче брати з клітинок, якщо у вас не було жодної активності. І все, далі все йде через печінку в жирове депо. От саме в тому якраз і більшості негативна фаза солодко. Там воно задовільняє мозок, так воно отримує швидку кількість глюкози і автоматично зменшує гормон, який відповідає за пошук їжі. Тому ти відчуваєш себе типу вау, класно, задоволений, такий веселий. Чому тобі полегше? Тому що той гормон, який за пошук їжі осідає, він тебе якби так вау, все прикольно, все класно, я поїв. Тому багато таких товстушок дивишся в кафе, наминають тортик за тортиком після якогось стресу. От тобі висновок з солодкого. Я не скажу, що його там не їсти повністю. Та? Я на читмілах деколи їм солодкі, після тренування ніг в мене читміл. Або перед тренуванням. Йду собі порожньому закинув, кавою запив за 10 хвилин до тренування. Приходжу туди і починаю ковбасити. Тоді ймовірність залишку в жирових тканинах зменшується. Отак. Тому я думаю, що відповів на твоє запитання, бо справді солодке, воно десь багатьох дисонує. Роби собі сам солодке на цукрозамінниках. Блін, реально, це дуже класна штука. Як поступити жиром на дієті? Заплутався. Дивись, Ігоре, який жир? Я так підозрював спочатку твого запитання, ти маєш на увазі жирами, які ти вживаєш, так? Є насичені, ненасичені. Тобто ти це маєш знати, напевно, ти чув про це. Ненасичені жирні кислоти, вони рахуються самими корисними, і вони швидко засвоюються організмом. Наприклад, з'ївши там масло чи з'ївши там сало, воно поки перетравиться, ти його не отримуєш в чистій формі. Якась форма, частина виводиться. А коли ти п'єш, наприклад, олію, вона швидко засвоюється. І саме тому на кожній дієті треба виключати жир. Олію, тобто на ній жарити не можна. Чому кажуть, ти давай запарюй, ти давай бери і запікай, але ні в якому разі не жарь.
Чуєш, ну реально, я зараз не жарю на олії. Я коли починаю жарити собі яйця, це просто треш. Я сковородки не можу ніяк від цей відтягнути цю яєчню, блін, вона прилипає. Але треба деколи це робити заради того, щоб зберегти там. Не накупити декілька грам жиру, тому що 100 грам олії – це, блін, 900 калорій. 900 калорій, щоб спалити, це два силових тренування, на яких майже бодібілдери викладаються. Ну, розумієш, от цю енергію треба потратити. Тобто калораж, який має бути присутній, він має бути зменшений. Але жири виключати не можна. На дієті, що найдебільніше роблять, виключають жири, бо жирова дієта. Але твої гормони на холестерині формуються більшість, особливо статеві гормони, так? Які формують якраз жироспалення, там все циркулюється в гормонах, і жир також він допомагає тобі спалювати той жирок, який в тебе є. Тому що я б рекомендував? Відключити таку олію, як там соняшник, ще інші олії, а додати собі основну ляну олію. Да, вона не дешева. Ну блін, але що ти зато отримуєш, коли ти її п'єш? Ти отримуєш дуже велику кількість омега-3, там 60% в тій баночці. Ти отримуєш омега-3. Фальшива думка, що от оливкова олія, ти думаєш, да, реально вона класна. Ну, блін, вибач, але там є тільки от 6 і 9 омега, яка може формуватись сама в нашому, тобто яку ми легко можемо здобувати. 100 грини. Що ти маєш знову 100 грини, Назар? Тобто, виключивши олію оливкову, а додавши ляну олію, ти компенсовуєш якраз от то, що в нас є недостача, та риб'ячого жиру. І ти його вживаючи, отримуєш якраз нормальну циркуляцію твоїх гормонів. Бо всі там кажуть оливку, оливка олія. Ну, вибач, там немає стільки корисного, як в ляній олії. Просто добре, добряче почитай. Назар, я не розумію, про що ти пишеш. Назар, до речі, учасник клубу сексуальних тіл. Назар, привіт. Що там напиши, якісь свої відчуття за останній місяць і два тижні, які ти зараз в клубі перебуваєш. Що тобі не подобається, що подобається. Тим, хто зараз дивиться цю трансляцію, я думаю, буде цікаво почути правду. А то я постійно щось говорю, вони не знають, чи мені вірити, чи ні. Так що, друзяки, купуйте собі ляну олію і гарно її вживайте, бо реально, омега-3 треба якось компенсувати, або їжте риб'ячий жир. Омега-3, 6, 9. Ну, в ляній олії найбільше омега-3, якої в нас дефіцит. А в оливковій олії, навпаки, омега-3 там 1% на цілу літру. Один. Тобто, треба випити цілу літру, щоб отримати тільки чуть-чуть, от мінімальну дозу, так? Ну, це безглуздо, тому просто підходьте до цього раціонально. Тому жири потрібно, але не багато. В нормі, взагалі, мінімум 50 грам на дієті. От як в Назара, приблизно Василь прописав десь від 60 грам, якщо всього разом там розписати, десь 60-70 грам. Тобто на вагу 1 грам жиру на твій кілограм ваги. Все. Видно зміни, підхідно, що поки що мені подобається все. Віра, я не розумію, до чого ти написала, ти ж не в нашому клубі. Ай-яй-яй. Добре. І тут у нас запитаннячко від Дмитра. Скільки кілограм я можу схуднути в місяць? Поспішає до важливої події. Чувак, це реально, це найбільша помилка, що ти поспішаєш при схудненні. Куди ти поспішаєш? Якщо набирати, так ти не поспішав, так? А якщо схуднути, то ти вже спішиш. Ну, красавчик просто. Дивись, я тобі зразу скажу, от нікуди ти не поспішаєш, по-перше, тому що ти береш і формуєш себе нового. Ти міняєш звички, ти міняєш повністю раціон свій харчування. І це все потребує час. Я не знаю, скільки в тебе часу залишилось, але щоб нормально і ефективно з м'язевою масою схуднути, тобі потрібно, щоб зберегти м'язи, а не просто їх спалити і з водою вивезти, ти можеш скинути 7 кілограм. Але толку з того, ну, тобто, результату не буде. Буде тільки негативний результат для тебе. Тому орієнтуйся мінімум на 3 місяці. Перший місяць ти скинеш десь максимально 5 кілограм, я думаю, 6. Але з них буде десь 2 кілограми води. Потім ти поступово почнеш кидати десь кілограм в неділю. Якщо ти адекватно з професійним дієтологом підібрав собі дієту,
Дієта – це не щось страшне. Це те, що тобі необхідно для того, щоб ти взагалі себе класно почував, щоб бути здоровим, як говорять всі дієтологи. Тобто дієту дехто там сприймає, о Боже, там дієта, дієта. Ну, дієта – це навпаки смачно. Це ти почуваєш себе по-іншому. Ти не обжираєш себе херні, вибач за слово, яка потім вилазить тобі боком, і ти ходиш, шукаєш причину. Де воно там в тебе, чого в тебе там через якусь зірку болять там якісь органи. А насправді все болить через те, що ти їш пальмове масло. Ну, це десь воно так і є. Я коли дивлюся на своїх тренерів, на своїх спікерів, які мене вчать, вони мені твердо говорять, чому я зараз матюкаюся. Ну, не тому, що там я не культурний, тому що це пробиває ці етичні бар'єри. Ти десь мене зрозумієш і почуєш. А якщо я буду з тобою говорити сюсі-пусі, мусі, ти прикольний, там тільки візьми, виключи жир, тобі буде пофіг. Просто я говорю, як є, те, що накипає деколи, і люди, які десь хочуть щось почати, коли приходять в клуб сексуальних тіл, я питаю, розпиши мені, на що тобі це. Вони там пишуть, для себе. Для мене ця відповідь нічого не значить. Я кажу, ну дивись, за тиждень ти вилетиш. Заплатиш гроші і вилетиш, на що тобі це. Ну як то, я ж хочу для себе. Я кажу, не для себе ти хочеш, щось має бути інше, щось має бути сильніше в тебе. І тоді вже починаємо розбирати. Добре, Назар, не буду спішити, окей? Друзяки, давайте так, в мене ще є трошки часу, ми ще не приїхали. Задавайте ще якісь питання, поки є така можливість, що вас наболіло в м'язовому рості, можливо, щось вас цікавить. Можливо, вас цікавить, я говорю, до речі, тільки про натуральний тренінг. Я сам поки не приймав стероїдів, і тому я не можу вам дати якусь чітку, аргументовану відповідь саме про підкачці без них. Ой, точніше, з ними. А ви ж собі формуйте запитаннячко, напишіть зараз, я думаю, що хвилин 5. О, я тут. Давайте, ще одне запитання. Хто, давайте, який протеїн важливий? О, Боже, протеїн дуже важливий. Тільки багато людей не можуть його сприймати нормально, вони бояться, вони думають, що це стероїди, які там просто ва-ва-ва-ва-ва. Кусають, кусають і роблять організм таким якимось. Для чого це робиш ти? Я щось не зрозумів питання. Що я саме роблю? Ще 2 хвилини, я вже йду. Віка, будеш каву? Вона з замінником цукру. Попробуй. О, так що, друзяки, отакий формат якраз протеїну. Сироватний є, до речі, є соєвий, є протеїн казеїновий. Оці протеїни важливо комбінувати, вживати. Я вживаю, наприклад, сироватний постійно, там, і вечором деколи казеїновий. Та він не дешевий, але це... Ви розумієте, це добавка. Тобто ви маєте, коли не встигаєте поїсти. От Назар, наприклад, часто не встигає поїсти. Він закидується протеїном сироватним. Він не дозволяє своєму організму себе розбирати. Та, Назар, можна обійтись без протеїну, якщо ти будеш валити десь по 15 яєць в день для того, щоб підтримувати себе в тонусі, а саме білковому. Тому що ти не знаєш, скільки твоєму організму на сьогодні. Дивись, для чого я це роблю? По-перше, це мій дохід. І я це роблю. Я побудувався на своїй справі, яку я люблю. Я колись це не помічав. Деколи в 11 років я вчав повністю спорт, там, тренування, дивився, не отримував результати, отримував, втрачав їх. І я зрозумів, що, наприклад, запускаючи один бізнес, все рівно в стресі цього бізнесу я йшов тренуватись. Коли я відчуваю якусь енергетику, відчуваю душевний кайф. Коли ти приходиш після залу, та, в тебе як нове життя якесь, тобто ново переформатував все. І тим більше, коли ти отримуєш ще й прогрес, і потім десь стараєшся конкурувати з іншими, у кого великий прогрес, це заводить. Я вирішив перейти повністю, прийшов коуч-сесію, до речі, Ігор, в Андрія Пашлея, і повністю трансформував. Типу, він мене вивів на те, що чи я взагалі тим займаюся, чим я маю займатися. Та? І ми виявили те, що спортом я просто живу, а все інше я якби тягнув за собою. Десь і, напевно, це відчувається в трансляції, коли я ділюсь чимось. По-перше, це мій дохід, тому воно стимулює. А коли це не дохід, да, тоді це стимулює просто, коли стрес, піти в зал, відковбасити і виходиш новою людиною. Це якби омолодження своєрідне. Є ще конопляний протеїн. Я сподіваюся, Ігор, відповів на твоє запитання щодо цього. Так, все, більше запитань немає. І саме тому
Хочу зараз сказати, що протеїн треба вживати. Назар вживає також сироватний протеїн. Я також кажу, що в нашому, на правах реклами, звісно, клубі сексуальних тіл є магазин спортивного харчування, де ми продаємо лише той протеїн, той креатин, то БЦА, яке самі вживаємо. І я даю гарантію на кожен продукт. Тобто, як це гарантію? Ви берете собі, купуєте нас кілограм протеїну, він до вас приїжджає, ви його пробуєте, кажете, мені смачно там чи не смачно, так? Попередньо ви отримуєте консультацію, чи вам взагалі потрібно зараз, чи не потрібно. Скуштували, якщо вам не сподобалось і кількість з'їденого протеїну не перевищила 50 грам, ви можете автоматично нам повернути. Тобто ми повертаємо гроші, ви повертаєте протеїн. Тобто такий процес, я думаю, він є справедливим, тому що ми є чесні, але скільки часу вже, 3 місяці тому ми відкрили магазин, скільки вже спортхарчування пройшло через нас, жоден клієнт не повернув. Тому що те, що ми їмо якісне. Бо можна попастись на якусь, вибачте слово, фігню, та, і потім сидіти в туалеті або просто їсти пудру замість протеїну. Це безглуздо. Краще брати те, що перевірене, і тому десь ми на тій основі базуємось. Я дякую всім, хто дивився цю трансляцію, я відповів на ці запитання, хоча набігло їх дуже багато, 9 запитань було. Насправді, якщо у вас є якісь запитання ще, і ви не хочете їх задавати публічно, пишіть в дірект. Якщо є бажання вступу в клуб, ви знаєте, куди звертатись. В клуб ми не беремо всіх, беремо тих, у кого є чітка визначена ціль. От як Назара, я його запитав, бо він мені розписав цілий діалог, що мені хоче піти в клуб. І тепер він це досягає, тому що Назаром я, як і більшості учасників, які є в клубі, я ним пишаюсь. Добре, дякую, друзяки, за те, що ви були зі мною. Мені було приємно з вами поспілкуватись, але я мушу вже йти. Все, па-па!